Від шкідливого газу ледь не загинула жителька Борщівського району. З важким отруєнням її доставили у реанімаційне відділення районної лікарні. Рятувальники кажуть, що, ймовірно, причиною нещасного випадку була несправність системи витяжної вентиляції. Закликають людей бути обережними при користуванні газовими приладами та пічним опаленням. Адже чадний газ небезпечний, оскільки він безбарний і без запаху. Тому помітити його витік край важко, повідомляє прес-служба управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України в області.